Цей голос проводжає у подорожі мільйони. Його чують і дніпряни, і гості міста. Але для всіх він залишається таємницею. Голос, що лунає на перонах та в залах очікування залізничного вокзалу Дніпра. Чий він? Наша Ольга Величко розповість. Цей голос чули мільйони. Він першим зустрічає всіх, хто приїздить до Дніпра. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Пані Світлано, вітаю! Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Знайомтесь, за сімома замками у святая святих, куди всім зась, знаходиться вона. Світлана Кіреєва, голос залізничного вокзалу Дніпра. Я можу пасажирам допомогти дібратися до свого поїзда, щоб вони вчасно сіли, щоб їм було зручно. Коли поїзд прибуває, починає і продовжує посадку, відправляється. Про це пасажирам підказує Світлана. Від її голосу і залежить, чи знайде свій потяг пасажир. Я працюю більше 20 років і я вже, робота наша тяжка, ми її любимо і повинні виконувати, така робота. За зміну Світлана оголошує близько 30 потягів, і кожен треба оголосити до 10 разів, а ще виставити поїзди на табло. Моя зміна триває 24 години. Я працюю з 8 ранку до 8 ранку наступної доби. І щосекунди бути на зв'язку. Алло? 10:55 прибуття, ще не прийшло. Вибачте. Алло? Алло? На залізничному вокзалі Дніпра дикторів 4. Вони працюють позмінно. Запрограмований голос – 1. Щось вмикають записаним голосом, щось наговорюють наживо. Увага! Приміський поїзд зі станції Синельникове прибув на 11-ту кулію східної сторони. Світлана працює диктором вокзалу Дніпра вже 28 рік. Все було взагалі не так. Комп'ютери взагалі в природі не существували. Я почала працювати в 95-му році. Який мобільний телефон? І комп'ютер. Не знаю, якийсь був. Я училась, мене вчила теж диктор тоді ще. Як раніше все було таке. Я не знаю, яке воно було, таке ужас. Оборудування мого народження було. Перше своє оголошення, каже, пам'ятатиме все життя. Мені було дуже цікаво і хвилююче. Мені так інтересно було, що як же що там всі чують тебе. І, звісно, було, що запиналось. Бувало, що там і слово неправильно скажеш, і раз, там, давай наступне оголошення, звісно, треба виправитись. Ви ж не можете з першого разу сказати на камеру, чітко, красиво, і буває, що втрачають, так і ми. За день Світлана робить більше сотні оголошень. Окрім руху потягів, дикторка сповіщає про повітряну тривогу, бувають оголошення і про загублені речі, документи та родичів. Буває таке, що гаманці гублять люди з документами, оголошували багато разів. І люди вертали, були вдячні. Жінка каже, і навіть коли оголосила потяг 10 разів, все одно знайдеться хтось, хто проморгав інформацію. І не раз, звісно, так. Це життя. Хтось чує те, що хоче, хтось взагалі нічого не чує. На указателі не бачить. Ми можемо доказати, що ми оголошили. У нас є архіватор. Все, що я оголошую, у нас архівірується. І, наприклад, я можу доказати, що я була права і все було оголошено. Бувають, каже Світлана, і нестандартні оголошення. Привітання, звісно, можна. Наприклад, там якийсь їздила футбольна команда і щось там привітати їх. Да, можемо. Машиніст ішов на пенсію, просили його оголосити, щоб останній рейс. От він приїхав, і це іменно його останній рейс. Да, так, там його вітали, вже тільки під'їхали, там всі з цвітами, і красиво його привітати. Пропрацювавши добу у невеличкій кімнаті і постійно говорячи, Світлана жартує. Після 24 годин на роботі, то думаю, вже дуже балакати не хочеться багато. У вільний від роботи час, каже, любить в'язати. І навіть коли йде додому відпочивати. Я виходжу з вокзалу, я звертаю увагу на табло,
Що я там оставила після себе? Вже вийшов і все одно дивишся на табло. Поїзд 4-й Ужгород-Запоріжжя буде прибувати на 5-ту колію до 3-ї платформи. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Щасливої подорожі до омріяної перемоги вам бажають Світлана Кіреєва. Вихід до поїзду через тунель. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».